Університети продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі блок новин. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події п'ятниці на цю годину дивіться далі у випуску. Реформа шкільного харчування під такою назвою у Дніпрі проходить третій регіональний форум, на який з'їхалися представники Дніпропетровської, Сумської, Харківської, Запорізької, Луганської та Донецької областей. У ньому беруть участь перша леді Олена Зеленська, прем'єр Денис Шмигаль, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Хедлайнер форуму – відомий український кулінар та засновник соціального проєкту «Нове шкільне харчування» Євген Клопотенко. У програмі форуму тематичні панелі та дискусії про нові норми, безпечність та якість шкільної їжі. Запланована і практична панель. За 45 хвилин кулінари приготують 6 страв для учасників форуму та презентують дорожню карту переходу на нові стандарти шкільного меню. Куштуватиме осучаснені страви і наша Альона Вєтрова. Своїми враженнями поділиться у вечірньому випуску новин. Понад 1300 нових інфікованих на коронавірус зафіксували на Дніпропетровщині за минулу добу. Такі дані повідомляє обласний департамент охорони здоров'я. Найбільше недужих у Дніпрі – 505, а також Нікополі, Новомосковську, Кривому Розі. А в Україні понад 16 тисяч людей, які підхопили корону. З них понад 1500 – діти, повідомляють у МОЗ. Крім Дніпропетровщини, у списку антилідерів – Київська, Харківська, Одеська, Львівська, Київська області та столиця. Загалом в країні двома дозами вакцинувалися вже понад 6 мільйонів українців, однією – більш ніж 7. За даними статистичного ресурсу Worldometer, на сьогодні за кількістю нових випадків COVID Україна на 7-му місці у світі та на 4-му серед країн Європи. Прикордонники України за останній місяць виявили понад 1000 недійсних ковід-сертифікатів. Левова частина з них – підроблені. Завдяки цифровому фільтру Safe Border на перевірку одного документа – декілька секунд. Протягом останнього тижня співробітники Держприкордонслужби виявили майже сотню підробок. Найбільше – на західному кордоні та в аеропортах. Прикордонники нагадують, за використання фальшивих ковід-сертифікатів передбачена кримінальна відповідальність. У Кам'янському горіли господарчі споруди. Сьогодні вночі десь у 3:01 надійшло повідомлення про пожежу у Заводському районі міста. На адресу виїхали 10 вогнеборців. Полум'я охопило дах та внутрішні приміщення. З вогнем боролись протягом 2 годин. І вже о 5:00 рятувальники ліквідували пожежу. Загиблих та постраждалих немає. І ще одне загоряння. Поблизу селища Єлизаветівка на трасі Кам'янське-Петриківка-Магдалинівка зайнявся легковик. За 10 хвилин машину загасили. У результаті пожежі ніхто не постраждав. Водій встиг вискочити. Автівка вигоріла вщент. Два футбольні поля, тенісний корт, смуга перешкод. У Петропавлівській громаді поряд з опорним ліцеєм номер 2 осучаснюють стадіон. Спортивні зони будуть з професійним штучним покриттям. Вздовж бігових доріжок розташують глядацькі трибуни. Територію спорткомплексу огородять і встановлять сучасне освітлення. Наступний наш репортаж з будівельного майданчика. Поряд із Петропавлівським опорним ліцеєм номер 2 облаштовують сучасний стадіон. Працюють будівельники і важка техніка. Вони готують основу під заплановані спортивні майданчики. В настоящее время ведутся строительство дренажа на футбольном полі. Тобто вся вода, которая поступает с кровли, со двора, со всюду, со всей площадки, уходит в дренажи и на дренажный колодец. Работает у нас порядка 7 единиц техники, экскаваторы, бульдозеры, самосвалы. 12 чоловік робочих на земляних роботах. Ну, поки йдемо в графіки. На Петропавлівському стадіоні буде два футбольні поля – велике і мале. З'являться майданчики для ігрових видів спорту, тенісний корт, легкоатлетичні доріжки, смуга перешкод. Усі спортивні зони будуть з професійним штучним покриттям. Дуже багато можливостей нових появиться, буде набагато цікавіше дітям займатися спортом. Буде баскетбольні площадки, волейбольні, футбольні, тобто ми зможемо займатися любими видами спорту в любе время, в любу пору року. Чекаємо стадіону. Я думаю, що ждемо не тільки наш клас, а й вся школа, тому що у нас школа досить спортивна і ми виграємо багато змагань. І якщо нам збудують новий стадіон, тоді ми будемо краще грати і більше вигравати. В
Вздовж бігових доріжок розмістять глядацькі трибуни. Територію огородять, встановлять освітлення. Стадіон поблизу Петропавлівського ліцею номер 2 оновлюють за програмою «Велике будівництво». На Дніпропетровщині зводимо сучасні стадіони у селах, селищах і містах. Яскравими футбольними матчами відкрили такі об'єкти у Придніпровському та Дніпровському, а ще реконструюємо дві великі арени у Кривому Розі. Крім цього, модернізуємо пришкільні спортмайданчики. В опорному ліцеї 600 учнів. Всі з нетерпінням чекають відкриття сучасної зони для занять спортом. Альона Вєтрова, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий». Легкі наркотики при важких недугах. У Верховній Раді доопрацьовують законопроєкт про легалізацію канабісу. Документ передбачає електронний реєстр всіх препаратів на основі конопель. Марихуану планують використовувати виключно з медичною метою. Її можна буде придбати суто за електронним рецептом. Препарат має долати як хронічний біль та депресію, так і важкі випадки захворювань. Ці препарати чекають онкобольні діти, ці препарати чекають... В принципе, онкобольные. Эти препараты ждут пациенты с болезнью Альцгеймера, болезнью Паркинсона. Эти препараты также необходимы для людей, которые получают лечение от ВИЧ-инфекции. Препараты каннабиса, они помогают снизить тошноту и улучшают аппетит. Более того, при депрессивных и депрессивно-подобных состояниях тоже очень эффективны такие препараты. А от колишні наркозалежні таку ініціативу не підтримують. За їхніми словами, легалізація марихуани, хоч і в медичних цілях, може збільшити кількість наркозалежних людей. Ми зараз прикриваємося дітьми, ми зараз прикриваємося онкобольними, ми прикриваємося всім, але ні один препарат у нас в Україні не контролюється. Я можу їх десятки перечислити, які ми можемо купити, які повинні були йти по рецептам, їх можна купити в аптеці. То ж саме, що буде з цим канабісом, так? Да? Где гарантия того, что он будет идти именно точечно больным? Где гарантия того, что завтра, через там, 3 месяца мы в аптеках его покупать не будем? Корисне сміття. Все більше українців стають екосвідомими. Люди починають розуміти, це може бути корисним не лише для природи, а й для гаманця. Зокрема, з того, щоб раніше викидали чи палили, можна зробити компост. Він допоможе ґрунту не тільки відновитися, а й підвищить родючість землі. Про добрива без витрат. Секрети садівників слухала Анастасія Вільхова. Пермакультурний центр у Дніпрі працює на території храму ікони Божої Матері Іверської. Тут 6 років вирощують сад прямісінько на колишньому звалищі. Вже виростило майже 250 рослин – від полуниці до інжиру. Лілія працює в центрі нещодавно, але вже може розказати головні секрети правильної переробки відходів. Для цього ми беремо отакий контейнер, який валявся на смітнику. Кладаємо все листя. Ось такий мішочок. Робимо дирочки і через рік, прошу глянути, отаке родючий ґрунт. Способи утилізації відходів різні. Один з них – мульчування. Це вкривання поверхні ґрунту соломою, перегноєм та бадиллям. Ще один спосіб – створення заглиблених ямок. Викопана траншея, наштик лопати. І куди я цілий літній сезон і весінній викладувала пошарово всі відходи. Проливала їх водички, перешаровувала ґрунтом. І поряд з вами буду висаджувати наступного року сюди ж уже рослини. Для компосту підійде все – від листя до кухонних відходів. Жінка каже, такі добрива безкоштовні, а ще дозволяють виростити десятки кілограмів екологічних овочів та фруктів. Я не використовую ніяких пестицидів, я не використовую ніяких мінеральних добрив. Це все... природні компостування для підняття родючості ґрунту. Але щоб врожай наступного року був добрий, треба ще й провести санітарну обрізку дерева. Ми зрізаємо все те, що дивиться вниз. Непотрібного сміття для лілії немає. Все, що росте на городі – це природний ресурс, у тому числі і гілочки, впевнена садівниця. Можна напхати в мішки і винести на смітник, а можна зразу ж кинути під дерево. Можна замовити подрібнювач, ось він, і теж замульчувати прикореневу
зону під деревом. Запаління трави, сухостою та сміття передбачена не лише адміністративна, а й кримінальна відповідальність. Тож компостування дозволяє бути не тільки екосвідомим, а й законослухняним. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». І маємо ще одну інформацію на цю годину. Сьогодні у Дніпрі перекриють частину проспекту Яворницького від вулиці Фабра до Воскресенської. Обмежений рух з 15 до 17, повідомляють в міському департаменті транспорту. Перекриття через будівництво метрополітену. Як курсуватиме громадський транспорт, детальніше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і нехай ваш день буде вдалим.